Я одразу казала, здаюся. Наталія Ксенченко грає в шахи з дитинства, розповідає, жінок у турнірі менше, ніж чоловіків. На турнірі я вже вдруге, а граю в шахмати я з дитинства. І 20 липня, міжнародний день шахматів, для мене непорожній звук. Батько мене навчив з дитинства, розвиває логіку, хоч чоловіки жартують про нас, жінок, але ж ми граємо. По-перше, велика радість, що мене в чотирьох стінах, ми вже вийшли з них, спілкування, сама гра, цікаво, весело, завзято. Голова правління громадської організації «Світ без бар'єрів» та один з організаторів турніру Віктор Куча розповідає, минулих років турнір проходив у Міжнародний день шахів. Цього року через парламентські вибори змагання перенесли на 2 серпня. Віктор Кучер додає, грає у шахи зі школи та теж змагається за перше місце. Це вже у нас четвертий турнір. Перший турнір був у 2016 році. Ідея виникла так спонтанно, просто до Міжнародного дня шахів, який 20 липня, вирішили провести турнір серед людей з інвалідністю. По-перше, якось людей витягнути з дому, тому що сидіти вдома – це дуже… Людина просто прожигає своє життя, і треба його якось зробити більш різноманітним, це життя. От намагаємось проводити різні турніри, то по більярду, то от в шахи. Міжнародний арбітр шахів Анатолій Харьков четверте судить цей турнір. Каже, кількість учасників не змінювалась, їх 12. Розповідає про умови гри. Кожному дається 15 хвилин. Зробив хід, переключаєш, іде годинник партнера. Потім він розробив хід, переключає, іде годинник знову партнера. І разом це виходить максимум партія до 30 хвилин. За кожну партію переможцю очко надається, а переможеними 0 очок зараховується. І по сумі очок потім в кінці турніру буде визначатись переможець. Співорганізатор Валерій Булах сам шахи не грає, але організовує змагання для людей з інвалідністю. Наша організація проводить ряд спортивних заходів, тобто люди, які на візках повинні відчути себе в вирі життя. Вони там сидять на поверхах, ми їх спускаємо на низ. Якось їх зацікавлюємо до активного способу життя. Тому проводяться всі різноманітні змагання. Анастасія Збродова, Володимир Зайнчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.